Ось оборудована вогнева на фоні будинку. Видно, що і в будинку росіяни собі обладнали вогневу. Все розгепано, розбито. От той берег був наш, там зірваний міст. Але тоді пройшов далі і дивлюсь, що в них усе обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали в якості бруствера. Український хліб. Кончені, блядь.